Знову ботулізм. У столиці відразу дві людини злягли від токсичної інфекції. Обоє хворих отруїлися рибою, яку виловлювали і в'ялили власноруч. Зараз вони у реанімації. Ось ця дівчина соромиться показувати обличчя, каже, після симптомів лікувалася самостійно 4 дні. Думала, що це просте отруєння. В'ялену рибу їли. Риба домашнього приготування самі робили. Це було так само, просто на цей раз не пощастило. Така російська рулетка. Лікарі ж нагадують, ботулізм звичайним абсорбентам не піддається. За перших симптомів потрібно терміново звертатися до медиків, поки інфекція не встигла вразити весь організм. Токсин, який знаходиться в вільному стані в крові, його можна зв'язати сироваткою. Той, який вже знаходиться в тканинах, сироватка на нього надіє. На щастя, в неї була неважка форма захворювання, тому введення протиботулістичної сироватки воно привело до майже повного видуження. У спеку лікарі радять взагалі відмовитися від риби та консервації, адже інфекція вражає нервову систему. У випадку тяжкому може лишити по собі тяжкі ускладнення. За останні півроку на ботулізм занедужили 62 українці, четверо з них померли.